зібрані на парадній нараді. Я цю діаграму покажу, ми її вже створили, де ми, як ми знаходимося, якими темпами ми йдемо. Всього у нас перехворіло за весь період пандемії близько 6% населення, понад 6% населення. Від загальної кількості, де в нас сьогодні яка ситуація є, то саме більше це кількість від тих, що скільки захворіло, то це Полтавська територіальна громада, це є сьогодні Кременчук, якщо Полтавська територіальна громада, це від загальної кількості 36,7%, Кременчук 9,6%, рядом Полтавський район, зрозуміло, Горішні Плавні і Миргород, Лубни, вони від 4 до 3%. Ви бачите, я нікого нічого не хочу там десь говорити про те, але цифри самі про себе свідчать. Ми, до речі, Олеже Васильовичі, шановні колеги, збільшили кількість тестувань і за рахунок того, що було перерозподілено частину антигенів, незважаючи на те, що ми постійно говорили, закупіть антигени, ресурси є. Ми 27500 на тому тижні перерозподілили, забрали у Донецькому регіоні самовивозом ці антигени, ми їх розподілили. Кількість обстежень, які ми сьогодні проводимо, і бачите, цифри самі про себе говорять. На жаль, ми сьогодні говоримо, що ми маємо постійно летальні випадки. І є періоди, ми аналізуємо кожен випадок стосовно того, що по кількості і щеплених, і таке інше. То якщо брати сьогодні, за весь період цього підйому, Олеже Васильовичу, який йде, було всього 10 пацієнтів, які, можна сказати, які всього 7 розпочали тільки щеплення, і вони поступили десь там третій, четвертий день щеплення, це ніякого імунітету не може розвитися. І було 3 пацієнти, які були дійсно вакциновані, але вони мали тяжкі супутні патології, вони до реанімації дійшли, вони благополучно виписані, і перебіг, на наш погляд, захворювання в них набагато легший, це спеціалісти говорять, чим інші. Тому тут однозначно це серйозне питання. Я сьогодні, готуючись до нашого зібрання, поцікавився, що ж у нас відбувається серед медичних працівників. Тому що чи є в нас якісь сплески, таке інше, в бригадах екстреної медичної допомоги, то, слава Богу, сьогодні жодного медичного працівника у цих структурних підрозділах немає, де показники щеплення сягають близько вже 94 і більше кількості щеплень. Всього лише 3 медичних працівника, і то ми зараз розбираємося на первинній ланці, захворіли, наскільки вони є, і наскільки це носійство, чи ще там щось, ну, такі випадки є.